Час новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску. Безкоштовний проїзд для школярів, надбавки соцпрацівникам і нові члени громадської ради. Головні рішення сесії міської ради Дніпра. Поліцейські затримали чергову банду викрадачів людей і врятували дніпрянку. Костюмована екскурсія Дніпром від Олександра Поля. Почнемо випуск із нещодавньої трагедії. Маємо нову інформацію про долі тих, хто постраждав у ДТП на Слобожанському проспекті. Сталася вона увечері 16 лютого і забрала одне життя. Загинув 30-річний Олександр Усачов, організатор свят і ведучий. Олександр із донькою на плечах переходив дорогу на зелене світло. Наступну мить обох пішоходів збила Ауді, її керманич тікав від переслідування патрульних. Шестирічна донька Олександра отримала травми та переломи. До лікарні її доправили у комі і травматичному шоці. Зараз дівчинка вже при тямі. Состояние з положительной динамикой. Дівчинка прооперирована вчора по поводу перелому бедра. Післяопераційний період протікає гладко. В ближайшее время планується перевод в відділення травматології. Крім батька із донькою, у цю ДТП потрапив іще один чоловік – 39-річний Віктор Бартуш. В останню мить він кинувся рятувати пішоходів, що не бачили автівки. Сильний удар Віктора відкинув разом із Олександром і дитиною. Чоловік зазнав переломів, кінцівок і тазу, тепер перебуває у 6-й лікарні Дніпра. Там чекає на операцію. Зараз її зробити не можуть, бо у Віктора крововиливи у м'язи. Якщо за тиждень стан покращиться, хірурги зможуть зібрати докупи всі уламки розтрощених кісток. Знаєте, що мене ще турбує? Що нами зовсім не цікавиться поліція. Тобто в перший день, коли він був практично без свідомого стані, приходила дівчина слідчий. Вона взяла в нього покази без мене, мене на той момент не було. І більш нами ніхто не зацікавився, не передзвонив. Ми навіть не знаємо номер справи, по якій він проходить, як постраждалий. І наразі вже з'ясовано, що в салоні Ауді під час ДТП були учасники злочинного угруповання. Вони тікали від патрульних на краденій автівці. Її власника при цьому тримали у заручниках. Трьом із них інкримінують викрадення особи, заволодіння чужим транспортом, вимагання коштів і підозрюють в інших злочинах, які не стосуються ДТП. Одному із зловмисників суд обрав запобіжний захід – домашній арешт. Прокуратура із цим не згодна, вимагатиме повноцінного тримання під вартою. Під час обшуків у підозрюваних вилучили вогнепальну зброю. Водієві, який позбавив життя Олександра Усачова, індустріальний райсуд міста також обрав запобіжний захід. Суд погодився з доводами, які виклав слідчий та прокурор, та 18 лютого обрав громадянину Дубовікову Михайлу Борисовичу, водію, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Поліцейські затримали чергову банду викрадачів людей. В її складі четверо чоловіків. Двоє з них судимі за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Їхньою жертвою стала комерційна директорка одного із великих підприємств Дніпра. Їй 56 років. Ввечері 18 лютого жінку викрали прямо в центрі Дніпра, під дверима її офісу. Зловмисники погрожували ножем, вимагали 300 тисяч доларів, а потім насильно посадили її у свою машину – Volkswagen Passat. У ході спецоперації правоохоронці зупинили авто і звільнили жінку. Вона не постраждала. Викрадачів затримали у межах центра міста за 2 кілометри від місця злочину. Кримінальне провадження відкрили за 2 статтями – 146 та 187 – викрадення та розбій. Самий старший з них – це 77-го року народження, місцевий мешканець, самий молодий – 88-го. Наразі перевіряємо їх на причетність до інших злочинів, як на території нашої області, так і взагалі держави. Даним особам загрожує позбавлення волі до 10 років. Слідство триває.
Проїзд у міському електротранспорті відтепер безкоштовний для школярів. Таке рішення ухвалили депутати на черговій сесії міської ради Дніпра. Нова норма діятиме протягом всього року. Щодо автобусних маршрутів передбачена знижка у 25%. Окрім того, на засіданні розглянули інші важливі питання – дофінансування програми ОСББ, надбавки соцпрацівникам та зміни у положенні громадської ради. Детальніше – Георгій Марков. На засідання чергової сесії міської ради Дніпра винесли питання про затвердження персонального складу громадської ради та внесення змін до її положення. Нагадаємо, що на загальних зборах громадської ради обрали нових членів, серед яких і відомі особи. Бізнесмен Геннадій Корбан, старша донька мільярдера і мецената Віктора Пінчука Марія і Станіслав Жолодєв, голова правління Комітету виборців України. Крім того, вирішили зробити необмеженим строк повноважень ради. Відповідний пункт порядку денного викликав дискусію у сесійній залі. Если большинство сегодня это решение все-таки поддержит, то давайте сразу вынесем в зал голосования и решение, чтобы поставить еще одно кресло в президиуме для будущего главы громадской ради. Потому что мы все прекрасно знаем, кто будет этим головой, и понимаем, что он сразу же может Борису Альбертовичу высказывать те или иные претензии по поводу решений, которые ему не нравятся. Я сразу хочу упредить некоторых товарищей, которые начнут тут фантазировать по поводу того, что вот типа есть там какой-то человек в чулане, который сидит и всеми командует, но мы же тут все свои родные, и журналисты родные, и все. То есть главное, чтобы вы не нарвались ни на вопрос, а не были ли вы сами в этом кабинете. Строк повноважень громадської ради дійсно не обмежений. Це важливо. А от строк повноважень складу громадської ради должен бути обмежений. І в спеціальному законі предлагається строк повноважень складу громадської ради обмежувати 2 роками. Ми хочемо відійти від політичного впливання на громадську раду. Хорошо, вас устраивает формулировка, как сказала опять же Наталя. То есть громадська рада, она у нас, как знаете, как вещь себе у Эммануила Канта. Она существует вне времени и вне пространства. Ее необмеженный может быть срок. Но срок ваших полномочий и всех ваших новых кооптантов будет, не знаю, там, 2 года или год. Дивіться, кооптанты работают, сколько они работают. Они не захотели работать, они вышли из громадской ради. Зрештою, депутати підтримали пропозицію Наталії Начар'ян. Нових членів громадської ради затвердили. Строк повноважень складу обмежили до 2 років. Інше питання, що його активно обговорювали народні обранці, стосується встановлення великих пластикових фігур задля безпеки руху пішоходів. Такі скульптури нібито мають привертати увагу водіїв біля переходів. Если пешеходный переход не будет освещен, не будет нарисован, а чучело или тушка, или сам автор будет стоять в темных кустах, то это никаким образом не повлияет на безопасность движения. Это, извините, знаете, такая, да. У меня просто как-то есть, мама, не хочу ходить в Макдональдс, там клоун страшный, я его боюсь. Если кто-то из депутатов считает нужным установить подобные архитектурные чучельные конструкции у себя на округе, они могут использовать для этого свои депутатские средства. И я сразу говорю, что с ними будут. Эти чучела будут сразу поломаны, разрисованы, на них усы будут. Я вчера услышал цифру 1,5 миллиона один светофор. За 1 миллион в этом году мы можем 50 переходов обустроить этими, значит, так называемыми вашими чучелами. Люди это просят, это не мое решение, я его не принес в зал, потому что мне приснилось. Группа наших разных всяких визионеров, Урбан Днепро, категорически против этого выступила. Поэтому, наверное, ну вот мое мнение какое, то есть давайте пусть это обсудят специалисты. И прав господин Миллер, который пишет из командировки в Израиль, что на это нет денег. И вы правы, и все правы. Я как уже стал как раввин в этом зале. Все правы. Поэтому каждый голосует, как Бог на душу положит. До того ж, на засіданні ухвалили 3 рішення, що їх виконуватимуть за рахунок залишку бюджетних коштів. Перше – це виділення додаткових 10 мільйонів гривень на програму співфінансування ОСББ. Ці кошти дозволять реалізувати усі заплановані на рік проєкти. Друге – це надбавка у 40% до посадового окладу соцпрацівників територіальних центрів. На неї з міського бюджету поквартально виділятимуть по 4 мільйони 400 тисяч гривень. Дуже тяжка робота і моральна, і психологічна, і, к сожалению,
сожалению, низкооплачиваемо. Ще одне фінансове питання стосується автономізації навчальних закладів. Відтепер школи безпосередньо отримуватимуть кошти на задоволення своїх матеріальних потреб. Усього передбачено 12,5 мільйонів. Якщо ми говоримо про те, на що ми збираємося давати гроші непосередньо в школи, цей перечень насчитує 93 позиції. Це дезінфікуючі засоби, господарчий інвентар, засоби для прибирання, господарчі товари, друковані товари, канцелярські товари, спортивні товари, дидактичні матеріали, обладнання. Для школярів зробили безкоштовним проїзд у міському електротранспорті. Він діятиме упродовж року з урахуванням канікул, святкових та вихідних днів. На автобусних маршрутах діти користуватимуться пільгою із знижкою у 25%. Сейчас мы еще доработаем вопрос, каким образом, чтобы не было злоупотреблений, принимались все виды ученических билетов, но я думаю, что это технический вопрос, и он будет решен в ближайшее время. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Нагадати українцям про День герба. На плацу Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ провели святковий флешмоб. Близько сотні курсантів сформували контур державного символа – тризуба. Стас Конувалов бачив і зараз поділиться враженнями. 19 лютого 1992 року Верховна Рада затвердила малий державний герб України – золотий тризуб на синьому щиті. У різні часи тризуб служив родовим знаком Рюриковичів, знаком княжої держави Володимира Великого та гербом Української Народної Республіки. У святковий день 19 лютого у Дніпрі відбувся флешмоб. Його учасники – студенти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Близько сотні курсантів сформували контур державного герба. Цим флешмобом курсанти прагнуть нагадати українцям про суверенність і неподільність держави, висловити гордість національними традиціями та історичними надбаннями. Готувалися до дійства лише 3 дні. Про це нам розповіла Оксана Павелко. Нас начальник курсу розставляв, і ми слухали всі команди та тренувалися десь години по пів на день. Курсант Іван жалкує, що День герба в Україні зазвичай особливо не святкують. Воліє змінити це і привернути увагу людей до тризуба не менше, ніж до прапора. Студент цікавиться теоріями походження національного символу країни, але має і свою трактовку. Дуже багато є історій тризуба. Ну, я вважаю, що це 3 гілки влади – законодавча, виконавча і судова, тому що Україна є демократичною країною. 19 лютого – День малого герба. Втім, великий державний герб України затвердити депутати так і не змогли. Розглядали понад 400 різних варіантів і жоден не об'єднав голоси народних депутатів. Тож малий герб залишається частиною досі неіснуючого великого. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Панахидою на Алеї пам'яті дніпряни вшанували пам'ять людей, що полягли у боях за Дебальцеве. Активна фаза боїв припала на період із 21 січня до 18 лютого 2015 року. Точну кількість загиблих, полонених та поранених назвати не можуть і досі. За даними Генерального штабу, за весь час оборони Дебальцівського виступу загинули 136 людей. Поранень зазнали 331 військовослужбовець. Духами спочилих праведників, душі хлібних твоїх спаси, упокой. Амінь. Дуже шкода, що мало наших громадян нашого міста приходять на такі сумні події. На жаль, у багатьох війни як не було і досі немає.
Познайомитися із історією Дніпра разом із видатною історичною постаттю. У березні у Дніпрі почнеться костюмована екскурсія «Видатні історичні постаті». Цього разу про внесок у розвиток Дніпра розповідатиме гід в образі дослідника-археолога, мецената, краєзнавця і громадського діяча Олександра Поля. Для журналістів музей організував спеціальний прес-показ. Це відомий будинок губернатора. Це був будинок англійського клубу. Тобто це було місце головного культурного дозвілля для дворянства тодішнього міста Катеринослава. Олександр Миколайович, як один з представників цього дворянства, як почесний депутат дворянських зборів, також відвідував цю будівлю і в справах, і просто для того, щоб відпочити ввечері. У ролі Олександра Миколайовича – студент-магістр історичного факультету ДНУ. Повного перевтілення досягти не треба. Головне – створити антураж другої половини 19 століття, розповідає Віктор. Час, коли Поль остаточно заселюється, живе на території губернії і відвідує місто – це друга половина 50-х років 19 століття, а сам Поль помирає у 1890 році. Тобто ці приблизно 40 років – це ось час, який ми висвітлюємо. Дуже важливий для самого міста. Ми зосереджуємо увагу на подіях і робимо такий історичний амаш, перевтілюючи головного ведучого в людину цього часу, щоб, так би мовити, зробити цю екскурсію більш цікавою. Маршрут екскурсії охоплює місця, де жив, працював і відпочивав Олександр Поль. Ми починаємо символічно від пам'ятника Полю, встановленого у 2002 році. Проходимо повз будинок губернатора в центрі міста, який він відвідував безпосередньо на початковому етапі свого життя в Катеринославі, відвідування Катеринослава. Далі йдемо проспектом, підіймаємося, оглядаємо інші будинки, які з ним пов'язані. Доходимо до кульмінації головної частини нашої екскурсії – це Соборна площа, де знаходиться безпосередньо, наприклад, сам будинок Олександра Миколайовича. І доходимо до парка Шевченка, і там закінчуємо нашу екскурсію. Костюмована екскурсія має привернути більше уваги дніпрян і туристів до історичних постатей міста. Неординарний формат покликаний зламати стереотипи щодо стандартів проведення екскурсій. Поль для Дніпра – особистість знакова. Але чи знають про нього місцеві? Олександр Поль. Знаю. А хто це такий? Пам'ятник там от є. Чому йому пам'ятник? Не можу сказати. Ні, не знаю. Він був архітектор або мер. Перший, що це таке? Формат костюмованих екскурсій вже опробували. Раніше ходили стежками Нестора Махно. Ми побачили, що містянам це цікаво, і щоденно у нас були запити такої екскурсії, і тому ми вирішили вже зробити презентацію такої костюмованої екскурсії і далі раз на місяць проводити її з регулярністю. Ми плануємо трошки збільшити масштаби цієї екскурсії, тобто це буде, можливо, не одна особа, а більш таке театралізоване дійство. Саме сітка, коли буде проводитися ця екскурсія, вона в розробці. Тому надалі ця інформація буде висвічуватися на інформаційних сторінках інформаційного туристичного агентства Дніпра. Кирило Бережний, Дмитро Большак, новини 9 каналу. І на цьому інформаційний блок завершено. Далі в ефірі прогноз погоди, новини спорту та програма «Діалоги». Не перемикайте, буде цікаво. До побачення.